Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня тема пов'язана із моїм зверненням до уповноваженого з мовних питань в Україні, чи як точно звучить ця назва, уповноважений із захисту державної мови. Як ви думаєте, логічно було звертатися мені до уповноваженого із захисту державної мови у цій ситуації, яка сталася у листопаді 2023 року, коли я була звільнена з Львівської політехніки за так званий аморальний проступок, суть якого полягала в тому, що я вимагала від представників Збройних сил України в публічній сфері спілкуватися українською мовою. І коли я чітко сказала, що той, який не спілкується українською мовою, не є українець. А ким він є? А можете собі уявити, що поляк не спілкується польською? Француз не спілкується французькою. Американець не спілкується англійською. Американці – це не є етнонація, це є політична нація. Але дуже складно собі уявити американця, які не спілкуються англійською. Чи він є тоді американцем? Тобто ми живемо з вами в державі, де треба доводити самоочевидні речі. І на кожному кроці ми з вами стаємо спостерігачами мовних скандалів. Від того, який відбувся нещодавно в Одесі, і закінчуючи іншими скандалами. Зазвичай ці скандали пов'язані з тим, що дискримінують українців. А ось ситуація зі мною полягала в тому, що ось Фаріон дозволила собі дуже різко і дуже радикально, на їхню думку, поставити на місце тих, які нехтують державним статусом української мови, і плюють на мовні закони. Як же ж так можна? Можна елементарно плювати на українські закони і говорити далі в нашій державі московською мовою. А от коли ти захищаєш українську мову наступально, то тебе можуть легко і просто викинути з роботи. Тому я використала своє право і звернулася до уповноваженого, який має дуже точну назву, із захисту державної мови. І відреагувати на те, що впродовж півроку відбувалося з професором Іриною Фаріон. Впродовж року. Мав він можливість, як ви думаєте, пан уповноважений, впродовж півроку висловити пряму підтримку людині, яка є автором скасування закону Ківалова-Колісніченка. Людині, яка є автором цілої низки законів, які передбачають передусім захист української мови. Мав він можливості це зробити за півроку? Мав. Але він цього не зробив. А якщо висловлювався, то дуже умовно, жодною мірою, не називаючи прізвище Фаріон. Страшно було назвати це прізвище? Боявся критики? Чи, як тепер люблять казати, хейту? А що ж це за чоловіки у нас при владі, які страхом одержимі? І ось я отримала відповідь, яку я вам щойно демонструвала. Цю відповідь я вам зачитаю. Прошу не знудитися від цього. Але щоб ви розуміли, які чарівні відписки дають нам державні посадовці, і навіть ті, які відповідають, увага, за душу народу. Я розумію, що для багато кого поняття душі відсутнє взагалі. У нас точно значна частина просто тіл у державі. Тому будьте готові, що вам також може надійти текст такого характеру. Так от, щоб ви не були шоковані, то ми з вами зараз цей текст на скількох сторінках? Раз, два, три. Три з половиною сторіночки проаналізуємо. Тобто, який був мій основний посил у зверненні до уповноваженого? Мій посил полягав в тому, що я стверджувала, що мене дискримінують в моїй державі за захист української мови. Я зазнаю дискримінації. Тобто проти мене було вчинено безпрецедентну дефамаційну кампанію. Звісно, що я ще буду подавати до суду на всіх прекрасних журналістів, які це зробили, і також буду подавати за моральні відшкодування і всяке таке інше. Тобто ми виграли лише перший крок. Отже, щодо мене було здійснено абсолютну і повну дискримінацію. Це означає, що я вимагала від уповноваженого із захисту державної мови висловити свою позицію аж до того, аби прибути до суду. І бути у судовій залі не обов'язково як уповноважений із захисту української мови.
а бути у судовій залі як громадянин України, який підтримує людину, яка впродовж 30 років, дуже нетипово, через те це комусь і не подобається, захищає українську мову і творить тим нове покоління. Так-так. Саме таким способом я можу це ствердити після проведення величезної кількості зустрічей по всій Україні, і остання з яких була, власне, у Фастові і в Києві найчисленніша зустріч у нашій основній бібліотеці, яка донедавна називалася «Парламентська», а зараз Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. І на тих зустрічах абсолютна більшість кого – молодь. І найцікавіше – не просто студенти, школярі. І, очевидно, саме цього найбільше боїться влада, що реально може вирости інше покоління, яке не буде панькатися із тими, які досі не вивчили української мови. І не буде їм у вишиваночках і віночках пояснювати, що це треба знати. Якщо їх не навчили цього ракети, і не навчив вогонь, їх не навчить ніщо, крім нашої дуже жорсткої поведінки. От саме до цього я закликала уповноважену. У результаті що я отримала? Говори, я йому про образи, а пан уповноважений мені про гарбузи. Уповноважений заявив, що він вдячний мені за багаторічні зусилля, спрямовані на вивчення, розвиток та застосування української мови в усіх сферах суспільного життя. Ну, такий канцелярит щодо мене, може вживати людина, яка має винятково упереджене ставлення. Не треба писати лексики, яка не має жодного значення. Утвердження статусу української мови як єдиної державної, сприяння обізнаності громадян України про норми законодавства про державну мову та забезпечення їх дотримання. Ви можете таке читати? Мені це дуже складно читати, бо в цьому дуже мало правди. Це типова відписка, це абзац, який, напевно, тиражується всім, кому він дає відповіді. Не треба давати відповіді, які не мають жодного сенсу, особливо мені, яка є філологом і розуміє, що стоїть за словами-наличками. Далі мені пояснюють, відповідно до частини 2 статті 49 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, це той нікчемний ліберально-гібридний закон, якому я давала характеристики знущальні, і нечинність цього закону і постійні скандали на мовному ґрунті це підтверджують, хто мене тоді слухає. Завданнями уповноваженими є. Чуєте, мені уповноважений пише, які є його завдання. Так, ніби я цього не знаю. Ну, але може ви не знаєте, то послухайте. Є. Захист української мови як державної та захист права громадян України на отримання державною мовою інформації та послуг у сферах суспільного життя, визначених цим законом на всій території України, і усунення перешкод та обмежень у користуванні державною мовою. Молодець! Власне, тому я і зверталася до уповноваженого, щоб було усунене обмеження у користуванні державної мови, де? У найважливішому органі сьогодні – у Збройних силах України. Що, я звернулася не за адресою? Чому би не сказати тут, так, пані Ірино, ви зробили все правильно? Тому що закон про Збройні сили, стаття 13, закон про функціонування української, забезпечення функціонування української мови як державної, стаття 15, здається. Прошу мені писати тут ці загальники. Як стало відомо з вашого звернення, між вами, як працівником, та Національним університетом Львівська політехніка, як роботодавцем, виник індивідуальний трудовий спір, що перебуває на розгляді у Львівському апеляційному суді. І нічого іншого більше, шановне панство. Просто трудовий спір. З неба впав трудовий спір, що було підставою цього трудового спору. Таке складається враження, що уповноважений не знає, про що каже Ірина Фаріон, і розповідає мені далі на наступній сторінці повністю, ось вона, повністю ця сторінка, про те, що таке трудові спори. Для кого він це пише? Для мого юриста? До речі, ми виграли суд. Для мене він це пише? Індивідуальні трудові спори щодо застосування чинного законодавства про працю вирішуються в порядку, передбаченою главою 15 Кодексу законів про працю України. Цома п'єрнік до вітрака, є такі польські прислів'я. На городі бузина, а в Києві дядько. Я йому про одне, а він мені розповідає про закони, які про закон, Кодекс законів про працю України. Але пан уповноважений не зупиняється на аналізі, який мені абсолютно безпотрібний,
Тому що я закликаю чоловіка висловити позицію щодо дискримінації людини, яка захищає українську мову, він мені розповідає про трудове законодавство. Але він не заспокоївся на тому. Далі він мені розповідає, знаєте про що? Люди, тримайтеся за голову. Далі він мені розповідає про закон України, увага, про судоустрій і статус суддів, який визначає організацію судової влади та здійснення правосуддя в Україні, що функціонує на засадах верховенства права, відповідно до європейських стандартів, і забезпечує право кожного на несправедливий суд. Ви уявляєте? Це дає мені відповідь людина людині, мені, яку упродовж півроку цькують і дискримінують за захист української мови. А він мене посилає, реально посилає, до закону України про суд, про судоустрій і статус суддів. А перед тим він мене послав до Кодексу законів про працю України. А далі він робить пасіонарний висновок, від якого в мене стерпли ноги і руки. Отже, право на справедливий судовий розгляд посідає одне з найвагоміших місць серед інших прав людини, бо його зміст вказує на те, що будь-яке порушене право може бути відновлене за допомогою певної справедливої процедури. Люди, вас не знудило ще від цього? Вам не соромно оце мені писати? Вам не соромно оце мені писати про справедливий суд? Ну, та вже була перша інстанція справедливого суду, який я програла. Ну, але оскільки ми з моїм адвокатом, люди дуже послідовні і вперті, то ми виграли апеляційний суд. Чим це все далі закінчується? Третя сторінка, я сподіваюся, що ви вже беретеся за голову від того аналізу. Далі вже на третій сторінці мене знову відсилають до якогось закону. Мене відсилають до статті 42 Цивільного процесуального кодексу України, учасниками справи, де є сторони і треті особи. І тут мені уповноважений розповідає, що він не є третьою стороною судового процесу, через те він не може бути учасником судового процесу. Слухайте, я вас що, казала би, ти стали учасником судового процесу? Я вас запрошувала на судовий процес як громадянина, як людину, яка розуміє, що ми, втративши мову українську, тепер під впливом англізації, насправді втрачаємо будь-яку перспективу в розвитку національної держави. А ви розповідаєте мені про те, що ви не можете бути, як це тут називається, ви не можете бути третьою особою, чи є стороною процесу. Далі мене знову посилають в частину 6 статті 49 закону, де чітко визначено повноваження уповноваженого із захисту державної мови з метою реалізації покладених на нього завдань. А далі послухайте філологічну катастрофу від уповноваженого з української мови, до числа яких прийняття участі у вирішенні трудового спору не відноситься. Люди, ви почули цю синтаксичну конструкцію? Це відразу студентам на виправлення стилістичних помилок. Це підстать тому, що писав суддя Стрельбицький, який, правда, зробив 150 помилок у відповіді мені на те, що я вчинила моральний проступок, так і не довівши цього морального проступку. До числа яких прийняття участі. Участь не приймають. Приймають пляшки, а потім аналізи приймають. Після того, коли перепили щось з пляшок. У вирішенні трудового спору не відноситься. Та відноситься один до двох. Не належить, не стосується. Слухайте, це не пише мені якийсь неосвічений, упереджений суддя. Це пише уповноважений з мовних питань. Далі, в тому числі, це математична одиниця, в тому числі. Вирване з контексту, вибачте. Тобто, окремо слід зазначити, що організаційно-правові засади запобігання та протидії дискримінації, в тому числі і за мовними ознаками, зокрема і за мовними ознаками, дарую вам виправлену помилку. З метою забезпечення рівних можливостей щодо реалізації прав і свобод людини та громадянина визначає закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Прекрасно, мене послали втретє. Спочатку мене послали в закон про судоустрій, тепер мене послали в закон про засади запобігання та протидії дискримінації України. Ще перед тим мене посилали, я вже не пам'ятаю, в який це закон, в трудове законодавство. Ну, фантастика! Є різні способи, щоб прямо не відповідати на те, що ти просиш або що ти вимагаєш, бо я не прошу. Я вимагаю нарешті проявити гідність людську і національну.
Далі, відповідно до частини першої статті 9 вказаного закону, зазначеного закону, та це помилки рівня плінтуса. Суб'єктами, неділеними повноваженнями щодо запобігання та протидії дискримінації є. Тобто мене послали до закону про дискримінацію. Хто мене може захистити? А знаєте хто? Той, який написав кляузу на мене до Служби безпеки України. Лубінець. Так от, уповноважений з мовних питань посилає мене до Лубінця. Того Лубінця, який проти мене цю дискримінацію вчинив. Служба безпеки досі не дала відповіді на це запитання, відкривши проти мене 4 кримінальні провадження. Це просто не вкладається в голову. Запобігання будь-яким формам дискримінації щодо реалізації людиною своїх прав і свобод згідно пункту 6. Це останній двіючник знає, що не згідно пункту, а відповідно до, або згідно з, або за пунктом 6 статті Закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини є метою парламентського контролю, який здійснює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Тобто, іди, Ірина Фаріон, до Лубінця, який на тебе і настрочив до Верховної Ради. Коло замкнулося, шановне панство. А далі роблять велике откровення перед мною і перед вами в свою чергу замість своєю чергою. Це також навіть студент-трієчник вже знає. Відповідно до частини 4 статті 49 закону, з метою реалізації покладених на нього завдань, уповноважений захисту державної мови здійснює такі повноваження. Мені пише, який він здійснює повноваження. Ну то я поділюся з вами тим. І ми тоді поставимо собі запитання, чи потрібен нам такий уповноважений із такими функціями і можливостями. І що вони ухвалили за закон, який так вихваляв Порошенко і Княжицький. Тому що саме в цьому законі визначено функції уповноваженого. Куди ділася мовна поліція? Куди ділися всі ці засадничі статті, над якими 20 років працював Сергій Головатий, а я потім реєструвала цей закон. Вони почистили цей закон від всіх тих речей. І виходить, що пан уповноважений сам визначив себе як зовсім безпомічну особу у захисті української мови. Хоч у ситуації зі мною він міг висловити свою навіть суто громадянську позицію, а не лише позицію посадовця. Чи тут розповідається про те, що він може подавати в Кабінет міністрів пропозиції щодо забезпечення ефективної реалізації державної мовної політики. До речі, одна із пропозицій була цікава. Йшлося, власне, про те, аби ми максимально популяризували українську мову на міжнародному рівні. Йшлося про те, щоб ми виробили стандартизовані вимоги до знання української мови, градовані відповідно. Тут я дякую, це було зроблено справді. Друге, забезпечує моніторинг, краще огляд. Ось є гарне українське слово. Забезпечує огляд виконання законодавства про державну мову, державних цільових програм і функціонування української мови як державної. Це дуже важлива робота. І цю роботу пан Кремінь робить. Дякую йому за це. Далі розглядає скарги фізичних і юридичних осіб на дії та бездіяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій всіх форм власності і так далі. Четверте, спрямовує до комісії з питань вищого корпусу державної служби і всіх інших органів, що вони там державне подання про проведення службових розслідувань, а також притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб, винних у порушенні законодавства про державну мову, що є обов'язковим до розгляду. Ну ось, власне, я зверталася до очільника Збройних сил України, тоді Залужний. Я зверталася до очільника Нацполіції. Я зверталася конкретно до очільника, здається, цього полку Азов, чи як вони називаються там, щоб вони дали мені відповідь на безпрецедентні випади хамські і дикі якогось там Жоріна, який брутально матом посилає мене. Ну, то як же ж притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб? Їх притягнено до дисциплінарної відповідальності? Їхні брутальні відповіді мені ви можете віднайти на українській правді. Там не те, що не йдеться про офіцерську честь, там нема жодної честі, передусім чоловічої честі. А феміністичні організації, ви где, дівчатки, феміни? Де ви, фемки? Чому ви не висловили свого обурення з приводу того, коли офіцер Нацгвардії
посилає доктора філологічних наук, вживаючи тричі мат. Складає протоколи та застосовує стягнення у випадках, встановлених законом, здійснює контроль за виконанням повноважень його представниками відповідно до частини 6 цієї статті і затверджує форму акта. Я вже про це навіть говорити не буду. Ну, ось, шановне панство, таку я отримала відповідь. Написано тут, що з повагою, уповноважений із захисту державної мови. В останньому абзаці знову помилка в тому числі. І далі написано, що там далі? В межах повноважень готовий до конструктивної взаємодії з представниками громадянського суспільства, в тому числі з вами, та невже. Як публічною особою, народним депутатом України цього скликання, доктором філологічних наук, професором, щодо захисту, тут кома не потрібна, щодо захисту української мови як державної, права кожного громадянина України на отримання державною мовою інформації. От я не отримувала державною мовою інформації від деяких представників, що служать у Нацгвардії, зокрема Жоріна і Кротевича і того всього іншого нікчемства. У всіх сферах суспільного життя, на всій території України, а також усунення перешкод та обмежень у користуванні державною мовою. Шановне панство, це горе, що ми маємо ось таку реакцію на безпрецедентний випадок в історії України, коли людину через те, що вона вимагає, аби дотримуватися законів і захищає українську мову, було звільнено в брутальний спосіб з роботи і поновлено за півроку. До речі, матеріальне відшкодування я не отримала ще й досі, отримала якусь дивну мікрозарплату, чи так би мовити, аванс. Я очікую, поки я отримую цю суму вимушених прогулів і перерахую, звісно, ці гроші на потреби Збройних сил України, відповідних бригад. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте, як нам з тим бути. А кожному з нас я бажаю сили, натхнення, віри в нашу перемогу і невідступно домагатися панування в Україні винятково української мови і в дуже жорсткий спосіб захищаємо її і утверджуємо. І завершую я цю нашу з вами бесіду своїм звичним проєктом. Книга з бібліотеки Ірини Фаріон для воїна Збройних сил України. Поза як тема у нас з вами була дуже складна, то я пропоную вам книжечку веселу. Книжечку веселу, можливо, серед вас є ті, які захоплюються творчістю цього чоловіка. Я колись тим захоплювалася, читала це, дуже багато читала американської літератури. Тепер я не знаю, що зі мною має статися, щоб я щось читала з американської літератури, а саме Едгар По. Едгар Елан По, «Чорний кіт», подивіться, яка класна котяра тут зображена. Дуже пасує ця книжка до моєї маринарки. Ну, якщо хтось хоче на дозвіллі прочитати собі цього дуже талановитого письменника в гарному перекладі з англійської, слава Богу, ще перекладають нам, бо скоро української, страшно сказати, що може з нею статися, якщо цей закон буде діяти на повну силу. Я пропоную за цю книжечку, тобто, насправді, пропоную, аби ви помогли Збройним силам України, а саме бригаді Рубіж, Сила Свободи, Свобода, Карпатська Січ, це всі наші підрозділи. Я пропоную вам за цю книжечку відомого американського письменника, автора гостросюжетних оповідань. Ви ж любите гостросюжетні оповідання. Ви ж чули, який гостросюжетний лист я отримала від пана Кременя. Тобто я пропоную 1000 гривень за того котика-моркотика. Дуже дякую, що ви були разом з нами. До зустрічі наступного разу. Слава нації, смерть ворогам. Котик чекає.